Зараз я хотів би також ще увімкнути відео про те, як воюють за нас, за Україну, представники Ічкерії незалежної, тобто чеченці, патріоти Ічкерії, а саме ті, хто увійшов у добровольчі батальйони імені Джохара Дудаєва і шейха Мансура. І є два батальйони створені патріотичні ічкерійські. І, власне, зараз просто там попрошу звукорежисерів трохи звук збавити, бо там сильно стріляють на цьому відео під вигуки «Аллаху Акбар». Проти русні воюють патріоти Ічкерії. Ну? Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. Бисмилlah. Тихо, бо уб'ємо. Не попадайте, не стреляйте! Корби Аллах. Ну, ось такі гарячі бої тривають за участі добровольців із Ічкерії. Бачимо, що це зовсім не кадирівські пси, які бояться взагалі на передовій перебувати, які фактично виконували ці кадирівці завдання бути в загранотрядах, в розстрільних загонах, які в спину стріляли окупантам російським, щоб ті не відступали під тиском Збройних сил України, ну або займалися просто мародерством, вбивствами в тилу. Справжні патріоти Ічкерії, вони воюють на боці України, вбивають ворогів і показують теж зразки, демонструють зразки хоробрості, сміливості і патріотизму.